Передноворічні свята розпочалися. Яскраво та радісно дітей зустрічали у Міжнародному гуманітарному університеті. Прикрашена ялинка, Дід Мороз та Снігуренька – усе це створило гарний та веселий настрій. Президент ВИШО, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов привітав усіх гостей свята та вручив солодкі подарунки. Серед них не тільки діти викладачів та співробітників ВИШО, а й вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Буслик» з кодами. Щоб потрапити до новорічної ялинки, їм довелося подолати 300 кілометрів. Проводити такі заходи напередодні Нового року і Різдва Христового – це багаторічна традиція університету. Вони настільки хочуть бути тут, в Одесі, в Міжнародному гуманітарному університеті, вони преодолівають путь 5 годин, всю ніч майже їхали. Ми їх зустріли тут, покормили, от вони прийшли сюди. Вони звикають до стін Міжнародного гуманітарного університету. Їх нічим не відрізнити, дітей наших преподавателів, а дітей з дитячого дому. Вот это, наверное, очень важно. Я искренне всех поздравляю с этим семейным хорошим праздником. Очень хочу, чтобы в каждой семье, в большой семье, в семье Международного гуманитарного университета всегда царил мир, благополучие, чтобы все были востребованы, чтобы все радовались. Вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Буслик» тут завжди зустрічають особливо тепло. Сергій Ківалов взяв цей заклад під опіку 10 років тому. Студенти приїжджають, відвідують дітей, дарують їм подарунки і передають до центру гуманітарну допомогу. По суті, це дитячий притулок для тимчасового перебування дітей від 3 до 18 років з 4 районів Одеської області. Тут перебувають діти і підлітки, які опинилися в складних життєвих обставинах, позбавлені батьківського піклування, а також діти-сироти. Ми знаходимося з дітками 24 години в сутки. У нас центр рассчитан на 30 дітей, але как бы чаще всего мы переполнены, так как детки у нас просто оказались в тяжелых жизненных обстоятельствах, и они у нас, то есть без родителей, без их опеки. Опекиваемся ими, как бы мы. Мы здесь по приглашению Сергея Васильевича Кивалова. Не впервые мы у вас. Каждый год нас приглашают. Мы своими детками как бы посещаем стены гуманитарного вашего университета. Мы вообще сюда приехали с собой кодами центра. Тут дуже хороша атмосфера, нас дуже тепло приймають. Дуже красиво. Круто, весело тут, дуже так. Тепло нас прийняли, дуже добре. Діти залишилися у захваті від цікавих конкурсів, хороводів, хімічних фокусів та майстер-класу з виготовлення карамелі. За словами батьків, приємні спогади та емоції після таких заходів у малечі залишаються на весь рік. Ці емоції і впечатлення залишаються на цілий рік і вспоминаються не один раз, і всі від цього в восторгі. Сьогодні ми бачимо праздник для наших діток, для них це маленька сказка. І спасибо большое Сергію Васильовичу за те, що наші маленькі любимі діточки можуть кожен рік участвувати в цьому празднику, отримати подарунки, веселитися, грати. І батьки від цього теж щасливі. Діти поділилися очікуваннями від Нового року та розповіли, що б хотіли знайти під ялинкою. Ти себе добре вів в цьому році? Так. Що хочеш отримати в подарунок? Муравійну ферму. Це як взагалі? Ну, смотрите, вот есть формикарий в муравьиной ферме, там есть арена и ходы, там, где муравьи живут. Усі, хто прийшов на новорічну ялинку, спеціально підготували вірші. Юні творчі таланти гарно розкриваються саме в такій атмосфері. Тишком-нишком зникне осінь, закружляє білий сніг, гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Ми сьогодні зустрічаємося дружним колі, Новий рік ще у кожному бажаємо, чекаючи жити, ніж що їх. А я найскавіша зірка різдвяна, мене з нетерпінням чекають весь рік, бажаючим щастя, наснаги, удачі. Ви знаємо, тут яскравий наш світ. Ми веселі, добрі, громи, невідомо, гноми вдома, гноми все робити можуть, у проблему допоможуть. Я маленька, все умійка, звати лялечку Софійка, хоч роками я маленька, помічниця, гарна ненька. Ось мене назвала мама.
дуже сонячні маляни. Я одне ляля, сонце все заглянуло віконце. А я лялечка паняночка, маю ім'ячко Уляночка і прийшла до вас на свято, щоб гарненько танцювати. Я малесенька актриса, звати лялечко Аліса. Можу пісеньки співати, можу піжмурки пограти. Чути сміх веселий зранку, це прокинулась дитянка. На яєць уся рідня, ляля танечка, це я. А я Єва, я яненька, дуже добра і гавненька. І весела, і сумінна, всі хазяйнка відмінна. Аніматори героїв мультфільмів ще довго розважали дітей. Завдячуючи саме таким заходам, новорічні свята стають ще більш радісними та незабутніми.